Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 червня, 468-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі була знову масована ракетна атака від росіян. Всього випустили 35 крилатих ракет. І по офіційній інформації, всі 35 ракет наші красунчики з ППО збили. Як завжди, більшість летіла в сторону Києва, а другі області України допомагали Києву і збивали в себе. Так, на півдні щось збили, в центрі щось збило, всі добре відпрацювали. А в Одесі та області нічого не прилітало, все спокійно. Цієї ночі це навіть не ракетний обстріл, це те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС. І тепер багато населених пунктів під угрозою затоплення. Ситуація набагато гірша на лівому березі Дніпра, котрий зараз під тимчасовою окупацією. В сусідньому місті Герою Миколаєві ситуація з водою зараз доволі контрольована. В мешканців міста є вода, а в Херсоні вже деякі райони почало підтаплювати, особливо ті, які біля Дніпра. Бідний Херсон натерпівся від росіян. Коли вночі вперше почув про підрив дамби, думав, що наші хлопці почали десантну операцію через Дніпро, та росіяни намагались хоч якось це зупинити і підірвали дамбу, але ні, росіяни на рівному місці це зробили, тим самим собі набагато більше нашкодивши, ніж нам. Відплата їм обов'язково за це буде, як і за все інше, що вони наробили. Ну і поки не звільнимо Крим, то дніпровської води там уже не буде.